Інформаційний марафон «Непереможний вітер» триває у Кропивницькому. Ми чекаємо сьогодні тут у студії експертів, експерток, представників влади, бізнесу, волонтерів, які можуть допомогти з інформацією для населення про те, що робити, як залишатися спокійними, як допомагати армії, як підтримувати волонтерів, як підтримувати переселенців, біженців, людей, які прибувають у місто Кропивницький або вважають це місце тимчасовим під час свого руху з окупованих територій далі на захід. Зараз у нас в гостях, і ми дуже вдячні, Андрій Фоменко, кризовий психолог. Андрію, чекаємо від вас порад людям, як впоратися з панікою, як заспокоїти себе, як підтримати близьких, дітей, що можете порадити і чим займались останні два дні, якщо чимось можете поділитися. Так, ми розуміємо, що зараз достатньо складна ситуація, перш за все в інформаційному просторі, тому що чутки, тому що дуже багато балачок, які передають люди один одному. І це нормально, знаєте, це називається в психології відреагування. Але це неправильна форма відреагування. Ми маємо розуміти, що в даній ситуації неправильно. Тобто просто поділився інформацією, тобі стало нібито легше. Зрозуміло? А нам треба інша форма відреагування. Я, зокрема, зараз хочу звернутися до телеглядачів і сказати, спробуйте зупиняти паніку на собі. Як це відбувається? Напруження, пов'язане з тривогою, має дорости до певної межі. Якщо ми його не підкріплюємо, а просто втримуємося в цьому стані, воно почне обов'язково спадати. Це називається стан адаптації. Концентруємося на тривозі всередині, у кого б де вона не виникала, в голові, в грудях, в ногах, там в руках. Отут концентруємося, як ми це робимо, абсолютно. Що ми спостерігаємо. Робимо? Спостерігаємо. Уявіть собі, що ви зараз, от турбуючись, ви будучи стурбованою, концентруєтесь на місці, яке вас турбує. Воно зазвичай, ми всі кажуть тілесне, і ми концентруємо увагу на цьому місці, а потім, коли ми вже відчули це місце, намагаємося збільшувати, уже от прям збільшувати, а потім зменшувати. Спробуйте це зробити з диханням, з глибоким. Я дуже часто з підлітками це роблю. Ви набираєте плавно носиком повітря в себе, а потім ще повільніше, мінімум в два рази повільніше за вдих, видихаємо. Знову вдих. І знову видихаємо. Не відключайся, Юля. Так. Мені щас так добре стає. Добре стає. Це справді працює, це вегетативні процеси, дихання, це єдине. Ми не можемо безпосередньо, знаєте, впливати на свій процес свідомості. Ми не вміємо це робити, у нас це не дано нам. Але через вегетативні процеси від правильне відреагування можемо. Отож, перший план – це відсікаємо зайві джерела інформації. Я повторюю постійно, що не варто користуватися всім підряд. Не варто сподіватися на правдиві якісь відомості з соціальних мереж. Це ключове питання. Тобто, якщо людина відчуває, що тривога росте, відключиться від соціальних мереж. Але знаєте, що ми помічаємо? Що навпаки людину туди тягне. Тягне. А знаєте, що тягне? Почуття причетності до чогось більшого. Зрозуміло? І от в цьому сенсі говорить про те, що не опрацьовані зв'язки з найближчим відповідальним оточенням. Тобто, треба сконцентрувати увагу на дітях, на дружині, на близькому оточенні, звернути увагу, де їм можна допомогти. Тобто, якщо перефразувати, то сконцентруватися на тому, де ти можеш бути корисним, а не там, де ти просто будеш слухати, потребляти, скажу так, інформацію. Розумієте, ілюзорна причетність до чогось більшого. А насправді ж не впливаєш вже, да? Війна йде, і ми це вже зрозуміли, і зупинити, конкретно одна людина зупинити не може, але якщо вона сконцентрується і зосередиться на своєму оточенні і буде налагоджувати свій стан і своє. Як дорослі можуть, те, що ви кажете, бути корисними для свого оточення? Ага, перш за все, дивіться, це дуже простий рецепт, організуйте своє оточення по місцю проживання.
з усіма сусідами має бути встановлений зв'язок, домовленості, як діяти в тій чи іншій позаштатній ситуації, де хто кому може бути і в якому плані потрібен. Мають знати ваші сусіди, хто вміє надати медичну допомогу. Мають знати сусіди, у кого є, якщо це приватний сектор, у кого є погріб, куди можна прийти. Мають знати сусіди, де ви можете бути у випадку, якщо цей погріб якимось там чином буде ушкоджений, вам допоможуть. Мають знати сусіду, у кого є дізель-генератор, да? Мають, ну, такі речі, які, у кого є дровця, та у випадок, якщо треба буде там спільно гріти воду, розумієте? В місті, де я проживаю, ну, там місті, на території, там переживали люди торнадо, і ми з цим вже працювали. У випадку, і ще одна річ, налаштуйтесь ті всі, хто може надавати людям допомогу, лікарі, медсестри, фельдшери, кризові психологи, психологи, які просто здатні бути з людьми поруч, просто просуватися на ті міста, де відбуваються якісь надзвичайні події. І якщо ви відчуваєте в собі сили, зразу кажу, знов-таки ніхто нікого не жене. Ви відчуваєте в собі сили діяти, ви дієте. Да. Далі, що ми ще робимо? Ми зараз от інсайтом, да, психологічною майстерню інсайт, проводимо онлайни щовечора для дорослих, для дітей, все це безкоштовно працює, будь-хто може доєднатися. Куди? Через Інгу Кузнєцову на сторінці в Фейсбук. Це не фейк, це правдива інформація. Ми цим займаємося. Отже, шукаємо психологічна майстерня «Інсайт». Інга Кузнєцова. Фейсбук. Да. Все, шукаємо. Це відома досить психологиня. Да. Багато знає, хто співпрацює з Батьківською радою, здається, да, Кропивницького. Да, тож, батьки, до речі, вона класно працює ще й з підлітками. Да. Вчора ввечері онлайн з підлітками проводив я, онлайн з дорослими проводила Наталя Потапенко. Гарні відгуки, дякуємо тим людям, які приходять на ці ефіри, я розумію, що це необхідно. І ми зараз лишаємося в роботі саме з цивільним суспільством, з цивільними людьми. Тому що ми розуміємо, що військові наші гарно знають, що їм треба робити. Я переконаний, я бачу серед друзів, нічого крім впевненості не бачу. Відверто кажу, ті люди, які вже стоять під знаменами зараз, ті, які люди взяли зброю, там немає жодної, знаєте, якихось коливань, всі знають, там взагалі всім, по-моєму, зрозуміло. А тим, хто лишається на мирній території, варто зайнятися тим, чим ти можеш. Ми, власне, цим займаємося. Вчора відвідував своїх знайомих лікарів, залишив номери телефонів, залишив телефони в територіальній обороні, маю зв'язок. Я знаю, що там, де я буду потрібен, там я буду працювати. Незалежно, як психолог, як медичний маленький медичний працівник, чи як людина, яка може, ну, в принципі, застосувати зброю при необхідності. Тобто, який у населення зараз запит? От ви вже працювали півтори доби, да? Триває війна. Який тривога, запит зараз? Тривога, паніка. Тривога, паніка. Практично всюди тривога, паніка. Батьки запитують, яким чином діткам допомогти в цій ситуації. Ми пояснюємо, що дітям потрібно відреагування, особливо тим діткам, які мають проблеми, поведінкові проблеми, да, узагальнимо так, з СДВГшкам, да, діткам схильним до істерик, діткам агресивним, реактивним, як ми їх називаємо. Всім їм потрібно зараз більше допомоги, тому що вони що? Вони також чують інформацію, яка передається між батьками, навіть якщо батьки замовчують. Це все у вигляді. Що б треба робити? Говорити з дітьми, займатися з ними, обігрувати ці ситуації, влаштувати спокійне тренування, послідовність, да, хто з ким іде, куди, у випадку, якщо щось відбувається. Абсолютно чітко, послідовно, щоб дитина пройшла цим маршрутом кілька разів з мамою, з татом. Те, що робилося в школах, не зовсім було коректно, тому що там, знаєте, як сніжок на голову, спочатку треба пояснити, да, що може нічого не відбуватися, але ми мусимо потренуватись. Як ми це робимо, да, вибачте, там на татамі, коли тренуємося, да, спочатку нічого нас не б'ють, а потім поступово починають бити. І ми звикаємо до цього. Отак і тут, з невеличкими навантаженнями, робимо те, що маємо. Взяли речі, взяли воду, перейшли в те місце, де
небезпечно. Дитинка накатує це, у випадку, якщо щось відбувається, вона вже діє так, як да, вона, звичайно, вона буде збуджена, звичайно, вона перейматиметься, але вона знатиме, що а, цей план у мене вже є, я вже таке робив. Да? Друге, що діти трошки виходять з-під контролю. І наші вечірні зустрічі, вони якраз про те, щоб пояснити дітям, чому зараз надзвичайно важливо слухати батьків. Зараз секунди, хвилини вирішують іноді да, нашу, ну, скажімо так, життєві питання. Тому, звісно, там, значить, батьківські рекомендації це чудово, коли дитина сприймає зразу, без опору і так далі. Тобто ці речі дуже важливі. І батькам спокійніше, коли ви з ними це все піспівпрацюєте. Коли бачимо, що діти реагують. Можу навести свій особистий приклад. Нас з донькою війна застала вчора. Повідомлення про війну застало в різних містах. Вона студентка, навчається в Києві. Я тут, на місці, і моя перша реакція була виїжджати негайно. Її перша реакція була, звичайно, що вони, у них були сирени. Перше, що вони почали шукати, розвідувати, хоча вони знали, де ховатися. Так. Бомбосховище, воно було поряд. Тобто, вони швидко зорієнтувалися, що в неї є квартира, що в неї є поряд бомбосховище, у них були харчі, і вона категорично почала пручатися, щоб я за нею їхала. Угу. І ось в цей момент, хоча я, да, здавалося, я ж доросла, і я приймаю її рішення. І тут у нас така конфронтація. Як мені треба було вчинити, бо мені було дуже важко з нею вчора. Мені прийшлось трохи надавити своїм, ну, таким, довелося таким приказним порядком просто вмовити її вийти, сісти в машину, бо в неї почалась прям от страх, що ось тут вона в безпеці, от тут її територія. Вона обладнала собі безпечне місце. Вона обладнала свою безпеку, я не поїду в Кропивницький, по трасі пересуватися небезпечно, нікуди не поїду, і все. І мені просто було важко, ну, чуть ли не фізично довелося її, от як мені, де я пропустила, і яка порада в такій ситуації, як діяти? Да, зараз, це зараз діти, багато, дитина, наче і доросла, давайте, але вона ще… екстраполюємо, зараз багато батьків в Кропивницькому, у кого діти застрягли, студенти, да, і я, Києві, до речі, Дніпрі. Зустрічала багато що повідомлень, робити? Привезіть Києві, студента, Дніпрі, хто їде. В Харкові, да, що чого робити батькам? Говоримо, да, да, як, як реагувати, ось коли діти от прям пручаються або не розуміють, як пояснити, що робити тут? Дивіться, тут в чому річ. По-перше, тут дуже значимо вік дитини, да, і наскільки ми дійсно здатні розуміти, що він про себе, він, вона може про себе попіклуватися. Якщо це доросла дитина, ми маємо просто розпитати, як вона діятиме в тій чи іншій ситуації. Так? Ваш варіант абсолютно припустимий, якщо ви маєте вплив на дитину і ви сподіваєтесь на те, що їй тут буде комфортніше, що і саме головне, що вона буде поруч з вами. Це надзвичайно, я батько, я розумію, що значить, коли діти поруч. Це заземлення, тобто це твоє майбутнє, ти з цим майбутнім поруч, да? А для них іноді, вони ж майбутнє, да? Вони іноді намагаються своє формувати щось, і тут залежить від соціального оточення, якщо там великий гурт їх, якщо там є група людей, на яких ви можете сподіватися, що вони діятимуть адекватно, можливо, не варто достатньо сильно перейматися. Якщо ж дитина, ви розумієте, що вона самотня, звичайно, лишати не можна. Треба розуміти, що мають бути дружні зв'язки, якісь люди, які її підтримують в той чи інший момент, які знають, що потрібно робити і краще знають те місце. Тому, ну, тут може бути і дотично до цієї ситуації, ну, погодитись, да? Але я розумію, що батькам так не дуже комфортно, тому я не виключаю, що ви діяли вірно, директивно, якщо для дитини ви являєте авторитет, і ви можете діяти таким чином, тому що у вас просто, на підставі просто того, що у вас трошки більше досвіду. Трошки більше досвіду, да, розумієте? І от ми завершили цей конфлікт тим, що я з нею провела, вже ми зустрілися, коли спокійно сіли, заспокоїлися, спокійно сіли спілкувати, і я наголосила на тому, що зараз такий надзвичайний стан, що у нас є головнокомандувач, старший
в родині і є піхота. Класний прийом. І ти, кажу, піхота. Давай погодимось, да? Ну, тут нормально, да? Я правильно обіграла, вчинила. Обіграла ситуацію. Ну, да. Оскільки Юля згадала про бомбосховище, я скористаюсь нагодою і нагадаю всім нашим глядачам, що бомбосховища в Кропивницькому є, вони готові. Будь ласка, не треба зараз іти в бомбосховище і сидіти там добу і так далі. Бомбосховища відкриваються і туди треба йти, коли лунає тривожна сирена. Ніяких тестових навчальних сирен в Кропивницькому не буде. Не поширюйте фейки, не слухайте, не пишіть самі. А якщо ви чуєте сирену, це означає, що треба йти в бомбосховище або в найближче укриття, якщо вам до бомбосховища далеко. Те, що ви можете зробити зараз, перевірте укриття. Укриття – це підвали в своїх будинках, підвали в сусідніх будинках. Подивіться, чи там відкрито. Встановіть чергування між своїми мешканцями. Занесіть туди води. Чи там є ковдра, може якісь лавочки, занесіть туди води. Це те, що ви можете зробити зараз. Зараз і, скажімо так. І обов'язково ув'яжіться з сусідами, кажучи, де ви перебуваєте. Хтось має, якщо це укриття, якщо це не бомбосховище, його може просто підзавалити двері, хтось і ви лише хтось обов'язково має знати, що де ви перебуваєте. Як розважати себе в бомбосховищі? Да, людям, можливо, доведеться там годину-дві, якась порада, пограти в якусь ігру, про що поспілкуватися, як відволіктися? Ви не будете грати в ігри. З мого досвіду роботи в зоні бойових дій ви не будете, звичайно, да? Але ви можете щось робити дрібне. Що? Знаєте, ну, якщо вам треба щось перебрати, можете, якісь там аптечка, да, має бути в бомбосховищі, ви можете знову зробити інвентаризацію аптечки, да, подивитися, що там буде потрібно. От, далі, фізичне відреагування обов'язково. Зараз нам краще бути трошки втомленими. Ендорфіновий такий стан, фізичні навантаження. Фізичні навантаження. Присідання? Сидіти? Ні. Не важкі, аеробні навантаження. Тобто рухатись, легенько-легенько рухатись. Танцювати, типу танцювальних рухів, але це рухи бий-біжи. Зазвичай бий-біжи. Ручки працюють попереду, ніжки топають. Отака вправа, навіть сидячи на п'ятій точці, буде вам набагато корисніша, ніж концентрація на інших речах. Далі, можна колір шукати. Оце ігровий компонент, коли ви шукаєте колір там і так далі. Да, червоний шукаємо, зелений. Там, да, якщо ви не одні, якщо там різні предмети, це також концентрація буде відкидати. Хоча зазвичай відступає оцей стан напруження, тільки коли закінчується безпосередньо обстріл, коли закінчується безпосередньо навантаження. Навантаження психоемоційне. Да? Під тригером діяти не кожен може адекватно, тому якщо людина здатна, там можуть скручуватися ембріончиком дітки, це абсолютно нормально, да? Затуляти вушка, це абсолютно нормально, він відреагує. Потім з такою дитиною краще поговорити про те, що відбулося, да? Тому що вони пручатися не можуть, де й ми, дорослі люди, подібним обставинам пручатися не можемо. Нам треба відчути захист, один одного обійняти, да? Це теж нормальна штука. Тобто по спинках гладити діток, якщо це і вам буде корисно, дорослих тому теж. Що тактильний контакт. Да, я вже казав, за шиєю, між лопаточками, зігрів оцей, тому що може бути озноб, да, внаслідок дуже вираженого такого стресу і так далі. Ручки розтирати, робіть масажик один одному, долоньки, да? Ніжки, колись довело після пожежі працювати з дитиною, так, ми на місці прямо, значить, розтирали ручки, ніжки, тому що був стан паніки, і дитина швидше прийшла. До речі, тому хто розтирає, теж буде спокійніше. В цьому секрет. Ви коли допомагаєте, абсолютно. Ви коли працюєте, ви заспокоюєтесь. Коли ви нічого не робите, це взагалі для нашого часу надзвичайно. Ви зараз на робочому місці, да. Робите Андрій, те, що маєте. Андрій, це ж секрет. Чого ви придумали цей марафон? Ми на роботі, ми корисну, можливо, справу, хоча якщо трошки вона комусь допоможе, ми щасливі і ми робимо свій внесок. Все вірно. Я кажу, зараз погано тим, хто сидить і нічого не робить. Просто працюйте. Я в перший день не виходив на роботу, але я там прибирав в дворі. От прибирав в дворі, ну а що мені лишалося робити? Треба було просто організувати все, да, все, що мені було потрібно. І це було те, чим я себе зайняв. А сьогодні я вийшов на роботу, тому що є запит,
є те, що я маю робити, я навіть радий тоді, коли є чому що робити. Правильно. І ще одна річ, яку дуже важливо зараз, це не зовсім по моєму фаху, але я хочу сказати про те, що люди пишуть в мережах іноді назви, де вони і що бачили там, чи літаки де бачили, чи якусь іншу техніку. Є спеціальні відповідальні силові структури, яким це може бути цікаво, і де ви можете отримати роз'яснення. Не називайте, будь ласка, не місць, не події, які з цим пов'язані. І якщо у вас щось викликає якийсь подив, да, якесь відчуття недотичності того, що відбувається до того, що ви бачите, будь ласка, звертайтесь до відповідних структур, інформуйте правоохоронні органи, інформуйте Службу безпеки України, там, будь-якому разі правоохоронні органи. Не пишіть це в мережу, вам це нічим не допоможе. Абсолютно. Лише, особливо назви. Назви, де відбувається, що відбувається, де там, нічого не допоможе, але це може бути цікаво тим людям, які відстежують з того боку, з ворожого боку, що відбувається у нас на сторінці. Вони будуть бачити наш фідбек. Цього не варто робити. Це відреагування, це те, але це неправильне відреагування. Перевірте своїх близьких, обзвоніться, да, з'ясуйте, і все, і чутки. Просто, просто жесть, і я розумію, це... Для цього працюємо ми, для того, щоб спростовувати, щоб хоч якось заспокоювати населення. Ми продовжуємо працювати. Дякую, Андрій, величезне, класні поради. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, скористаєтеся, і такий тривожний час, що все може знадобитися. Також нагадую, що на Кіровоградщині все спокійно, ситуація контрольована. Також жителі Кіровоградщини можуть бути корисними на станції переливання крові. Там приймають, якщо крові достатньо, беруть ваші дані просто в резерв і потім викличуть вас, коли буде на це потреба. Наші журналісти зранку побували, бачили, як проходить процес, і зараз ми про це покажемо вам сюжет. Більше сотні людей прийшли сьогодні до Кіровоградської обласної станції переливання крові, що по вулиці Преображенська, 88. Відреагував на заклик медиків, військових та влади Юрій Шаповалов. Кров чоловік здає не вперше. У мене кров рідка, у мене четверта отрицательна. Ну, так, такий потрібний чоловік, можна сказати. Треба здавати, треба допомагати нашим пацанам. Може, мені хтось допоможе, коли пойду туди. Протипоказ для донорства – вірусні інфекції, хронічні захворювання, захворювання шкіри та відсутність будь-якого органа. Тим, кому здоров'я дозволяє, радять відмовитись від вживання алкоголю на 48 годин, від жирної їжі та молочних продуктів на 24 години. Донорами можуть стати чоловіки та жінки від 18 до 60 років, вага яких – понад 50 кілограмів. Ми визначаємо групу резус, так? І потім донори здають кров, ми визначаємо антитіла в сиворотці, в плазмі, в крові на ковід. І присутні вони чи відсутні. По нашим правилам, тату до года здавати не можна. Жителі Кіровоградщини активно долучились до здачі крові. Від ранку на станції черга. 30 людей вже стали донорами, ще 70 осіб чекали своєї черги. Решту охочих записують в резерв, їх викличуть за потребою, адже кров має термін придатності і зберігається не більше 35 днів. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини СІБІН.